Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Спостерігачі опори зафіксували порушення передвиборчої агітації в центрі Тернополя. Це був інформаційний бюлетень, на яких також не було вказано необхідних вихідних даних. На театральному майдані обласного центру військовослужбовці розповіли тернополянам про службу та вчили поводитися зі зброєю. Пояснили, як показали. Довелося б ще постріляти, було б взагалі прекрасно. Під час кастингу в Тернополі відібрали 5 дітей, які озвучуватимуть казки проекту «Байки.UA. Діти для дітей». Я вважаю, що головне для озвучки – це проникнути в роль персонажа і з правильною інтонацією прочитати. Спостерігачі опори зафіксували порушення передвиборчої агітації в центрі Тернополя. Про це повідомила координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка. За її словами, в палаці з емблемою радикальної партії Олега Ляшка роздавали агітаційні матеріали без вихідних даних. Спостерігачі опори звернулися до поліції. Сьогодні у місті Тернополі по вулиці Сагайдачного спостерігачем опори було зафіксовано факт розповсюдження друкованих матеріалів. Це, як було зазначено, це був інформаційний бюлетень, на яких також не було вказано необхідних вихідних даних. Спостерігач опори звернувся до поліції, що написав відповідну заяву та пояснення. Ми зараз на вулиці Сагайдачного у Тернополі. За моєю спиною палатка із агітаційними матеріалами, про яку нам розповідали спостерігачі опори. Біля палатки працюють поліцейські. Вони забирають газети. Поступило повідомлення від громадян, що роздаються газети. Розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомості про установу, яка здійснила друк даних матеріалів. Повідомлення, ми реагуємо на дане повідомлення. Хлопець, який роздавав газети, давати коментарі відмовився. Ми? Що? Чекайте, вибачте, я зараз зайнятий. Алло. Ні. Координатор спостереження опори Ольга Галушка розповідає, для чого на агітаційних матеріалах потрібно вказувати вихідні дані. Можливість вказання таких даних є для того, щоб можна було відслідкувати, чи друкований агітаційний матеріал оплачено з виборчого фонду. Адже партія, а також кандидати, які балотуються на виборах відповідно до закону, мають оплачувати свою передвиборчу агітацію лише з виборчого фонду. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Представник радикальної партії Олега Ляшка на Тернопільщині Богдан Яциковський зараз перебуває в Києві. Він прокоментував цю ситуацію телефоном. Каже, газети, які роздавали в Тернополі, не були агітацією. Ця газета, яку роздавали наші активісти, вона виключно вмістила інформаційний зміст. Тобто це висвітлення діяльності нашої політичної сили, нашої фракції і так далі. Тобто це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Якщо немає права закликів голосувати чи не голосувати, то це не є передвиборча агітація. Значить, це немає обов'язку розміщувати відомості про вихідні дані газети, хто замовник, хто друкував, кількість примірників, хто платив. Це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Тому ми цю позицію будемо відстоювати і в суді, і захищати наших прихильників. Спочатку передвиборчої кампанії 24 травня поліцейські зафіксували 13 повідомлень про порушення передвиборчої агітації на Тернопільщині. Це поширення агітаційних матеріалів і розміщення на білбордах плакатів кандидатів у народні депутати без вихідних даних. 5 порушень було в Тернополі, 8 – в Теребовлі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, на плакатах кандидатів у депутати не було вказано відомостей про замовника, друкарню та осіб, відповідальних за випуск. Це суперечить закону про вибори народних депутатів України. За це передбачена адміністративна відповідальність. Сьогодні Центральна виборча комісія має зареєструвати всіх кандидатів в народні депутати в одномандатних виборчих округах, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Позачергові вибори до Верховної Ради України відбудуться 21 липня.
У селі Соколів Бучицького району 47-річний чоловік убив свого 28-річного зятя. Про це сьогодні новинам повідомила старший слідчий криміналіст слідчого управління Нацполіції області Ольга Романів. Це сталося вчора близько 22-ї години. На кадрах, які новинам надала Нацполіція області, ви бачите місце, де сталося вбивство. Який на момент огляду знаходиться у на момент огляду на тапочках під час огляду місця події вилучені, відмічені як об'єкт номер. Перебуваючи за місцем свого проживання на побутовому ґрунті, в ході конфлікту наніс два удари кухонним ножем в ділянку грудної клітки своєму зятю. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що причиною конфлікту стало усне зауваження зятя, яке він зробив підозрюваному, так що останній зловживає систематично алкогольними напоями. За словами Ольги Романів, травмований з ножовими пораненнями зміг дійти додому, його дружина викликала швидку допомогу, пораненого госпіталізували до лікарні, але врятувати його не вдалося. У загиблого чоловіка залишилася дружина та троє дітей – одного, чотирьох та п'яти років. Поліцейські встановили, що підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності та відбував покарання в місцях позбавлення волі, розповіла Ольга Романів. Підозрюваний у скоєному зізнався, його затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу «Затримання уповноваженою особою». Правоохоронці вирішують питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Триває слідство за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вона передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. П'ятирічний хлопчик, який випав з другого поверху квартири, зараз перебуває в обласній дитячій лікарні. Його обстежили. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, повідомив головний лікар Григорій Корицький. Випадок стався вчора в Тернополі на вулиці Дружби в багатоповерховому будинку. Про це новинам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські з'ясували, що хлопчик перебував у квартирі разом з матір'ю та старшим братом. Вони гралися, і молодший, щоб заховатися, заліз на вікно. Воно було відчинене. Травмованого із забоями одразу госпіталізували, повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Зазначу, це вже другий випадок цього місяця. 13 червня з вікна другого поверху випав півторарічний хлопчик. Він заліз на підвіконня і, опершись на москітну сітку, випав з вікна, розповів Сергій Крета. Тоді дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Під час обстеження в нього діагностували розрив внутрішнього органу та політравму, розповів головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. 14 червня хлопчика прооперували. Сьогодні на театральному майдані обласного центру військовослужбовці розповіли тернополянам про службу, вчили поводитися зі зброєю, показували військову амуніцію та роздавали інформаційні листівки. Такі заходи відбулися в кожному районному центрі області, де є військові комісаріати, повідомив начальник відділення офіцерів запасу Тернопільського військкомату Андрій Днець. Більше у сюжеті Любові Гадомської. На театральному майдані військовослужбовці встановили намет. Вони показують, як поводитися зі зброєю. Тернополянин Олег Гук бойову зброю тримає вперше. Збирати та розбирати автомат Калашникова його вчить Юрій Смирнов. Відкручуємо. Як це називається? Дульником. Так. І винімаємо. Мені сподобалось. Неважко, хороші спеціалісти пояснили, як показали. Довелось би ще постріляти, було б взагалі прекрасно. До служби в армії ставлюсь позитивно. Я вважаю, що кожен чоловік повинен відслужити в армії і захищати свою батьківщину. Старшина Віктор Глов'юк служить за контрактом у Збройних силах України з 2006 року. Я мав можливість здобути вищу освіту. Я цією можливістю скористався. Здобув вищу освіту, хочу отримати військове звання офіцера. Як поводитися зі зброєю, показує дружині Христині колишній атовець Олексій Дацюк.
незалежно жінки від того, чи вони військовослужбовці, чи ні, ну, не завадить їм ознайомитися з зброєю. Вміти, ну, не застосувати, а просто знати в загальному, що це, як тримати, куди дивитись, з якої сторони підійти. Денису Горобцю 5 років. У мене вдома багато військових пістолетів, а я дуже хотів навчитися, збігати і розкрадати справжній автомат. Я прийшов сюди, хочу мене навчити. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Під час сьогоднішнього кастингу в Тернополі відібрали 5 дітей, які озвучуватимуть казки проекту «Байки.UA. Діти для дітей». Це Кароліна Тарвіт, Вероніка Кузик, Ангеліна Мужів, Ліза Дігай та Іван Сушко. Участь у кастингу голосів для озвучення казок взяли 17 тернополян від 6 до 14 років. Прослуховування відбулося в Центральній дитячій бібліотеці на вулиці Миру. Провела його генеральний директор громадського дитячого інтернет-телебачення «Веселка ТІВІ» Діна Ібрагімова з Києва, яка керує проєктом «Байки.UA. Діти для дітей». Давиду Грому 11 років. Він читає уривок сказки Туве Янсена «Долина мумітролів». Хлопці прикинулися від холоду. Її гривка змокріла. Імла клубочилася поміж деревами і вже за кілька кроків усе втрачало у свої обриси, зникаючи у суцільній сірій пелені туману. Ще раз, будь ласочка, ти поспішаєш, цього не потрібно робити. Ще раз, будь ласочка. Давид розповідає, як готувався до озвучення казок. Читав голос, спочатку записував на диктофон погано говорив, так от дзвінким голосом, тому я прийшлося мені читати самому голос, і тато оцінив це як добре. А так от мені треба було читати на кастингу, як я зараз і прочитав. 14-річна Вікторія Петришин читає українську казку «Сорока ворона». Так, сорока ворона, не треба гудіти в нос. Сорока ворона на прибічку сиділа, діткам казку варила. Вікторія розповіла, чому бере участь у кастингу. Я вирішила прийти на кастинг для озвучення казок, щоб діти, які мають вади зору, вони могли послухати і проникнути в історію казки. Я вважаю, що головне для озвучки – це проникнути в роль персонажа і з правильною інтонацією прочитати. Керівник проєкту «Байки.UA. Діти для дітей» Діна Ібрагімова каже, запланували запис 30 аудіоказок. Це будуть казки нових авторів, українських авторів, які сьогодні пишуть, яким потрібно, щоб їх чули і щоб їх читали. Одна казочка повинна йти десь на лист. Це повинно бути 15, 20, 30 речень для того, щоб слухалося і для того, щоб дати цій казці повний вигляд. Бо діти працювати на великі казки не вміють, не можуть, це дуже важко. Це повинно бути акторська гра. Перед початком кастингу Діна Ібрагімова провела для учасників майстер-клас з розминки голосу. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. За словами Діни Ібрагімової, казки записуватимуть у тернопільській лабораторії Media Lab. Мета проєкту «Байка.UA. Діти для дітей» – це створення дитячих українських аудіокниг. Аудіокниги будуть у вільному доступі на офіційному ютуб-каналі «Веселка ТІВІ». Організатором проєкту є громадська організація «Громадське дитяче інтернет-телебачення» «Радіо Веселка ТІВІ» за підтримки Українського культурного фонду програми «Створюємо інноваційний культурний проєкт». 20 дітей віком 7-11 років взяли участь в ігрових тренінгових заняттях, на яких вчилися спілкуватися між собою. Організатори заходу – клуб батьків та дітей, друзі, Київська громадська організація «Дитяча місія» та Тернопільський місіонерський інститут «Серце допомоги». Більше про це у сюжеті. Об 11-й годині на подвір'ї Академічного обласного театру «Актора і ляльки» збираються діти та батьки. Провела сина, бо хочу, щоб він корисно проводив літню відпустку, літні канікули, навчився чогось нового, навчився краще комунікувати з дітьми. Ну і лишні навики йому не будуть на заваді. Дітей розділяють на дві вікові групи – молодшу – 7-8 років та старшу – 9-11. Найменші грають гру «Рибаки-акули». Ми
вибирали такі ігри, які, щоб вони були для знайомства з дітьми, щоб ми могли представитися і розказати трішки про те, що ми вміємо робити або ми любимо робити. Також вибирали подвіжні такі на скорість ігри для того, щоб діти відчували себе вільно і свободно між собою. Семирічну Дарину Боднар привела на тренінг тітка. Мені найбільше сподобається гра тортик. Ми спочатку робимо всякі рухи, а потім розрізаємо тортик, потім бігаємо в круг, то перший торкнеться ножик, а той ножик стає. Для 12 дітей зі старшої групи ігрові заняття проводять у приміщенні обласного комунального центру науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді. Запам'яталася гра «Сусіди» і там, де треба було показувати один одному вуха, авіатора, міксера, і тостера. Мені дуже сподобалось тим, що аніматори тут дуже веселі, смішні і люблять дітей. І тут дуже весело, тут ігри цікаві і ми співали гарну пісню. Волонтери, які проводять ігрові тренінги – студенти Тернопільського місіонерського інституту. Вони проходять практику, каже керівник цього навчального закладу Станіслав Шинкарьов. Практичні заняття допомагають їм опанувати такі здібності, якби отримати, щоб вони могли працювати з дітками. Тернопільським студентам проводити ігрові тренінги допомагають волонтери громадської організації «Дитяча місія». Дуже часто діти сидять наші там в телефонах, в гаджетах, а дорослі не знають, як з ними провести час. Тому ми вчимо дорослих, що можна грати з дітьми і через це розуміти дітей. І це допомагає будувати дуже якісні такі стосунки від серця до серця. Ігри тривали годину. Тренінгові заняття у Тернополі будуть до 27 червня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Клуб «Батьків-друзі» був створений торік. Його мета – поліпшувати навички батьків, спілкуватися з дітьми. Членами клубу є 25 сімей, розповіла співорганізатор клубу Оксана Бількевич. Громадська організація «Дитяча місія» діє з 2005 року. Її члени допомагають дорослим будувати стосунки з дітьми. Щороку майже 500 осіб проходять навчальні тренінги в організації, повідомила її керівник Людмила Бринь. Місіонерський інститут «Серце допомоги» діє в Тернополі з 2004 року. Його волонтери працюють в Україні, Іспанії, Кенії, Рунді, Індії та країнах Середньої Азії, повідомив керівник цього закладу Станіслав Шинкарьов. Нині в області діє 9 стаціонарних таборів та 256 пришкільних мовних літніх таборів денного перебування, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Сьогодні гравці футбольного клубу «Нива» Тернопіль провели перше підготовче тренування після міжсезонної відпустки. За словами керівника прес-служби «Нива» Андрія Тихого, під час зборів, які триватимуть майже місяць, планують провести 5 поєдинків з футбольними клубами Львова, Волочиська, Калуша та Рівного. Перше тренування, воно таке втягуюче, хлопці тільки зібрались після відпустки, от така пробіжка легенька, невеличка там робота з м'ячами. От, то вже від завтра розпочнуться у нас такі дворазові заняття і вже серйозні навантаження, які на фізику, так само будуть тактичні заняття. Вже хлопці будуть входити в такий ритм дворазових тренувань, що будуть вже такі серйозні навантаження. Перший збір у нас розпочали більше 20 гравців, тобто це 16 гравців, які залишились в команді з минулого року, і є ще у нас вже два новачки, з якими підписані контракти. Є ще декілька футболістів, які прибули на перегляд до нас. От сьогодні відбулось перше вже тренування на нашій базі спортивній «Ватра». Як зазначив Андрій Тихий, місця проведення матчів та час початку поєдинків будуть відомі ближче до дат їхнього проведення. Нагадаю, минулого сезону тернополяни посіли 6-те місце у турнірній таблиці. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.